Всім привіт! Мене звуть Костя Фолстен, і я підготував для вас огляд третього туру УПЛ. Став палець угору, якщо полюбляєш український футбол так само, як і я. А також не забувай про підписку на канал. Вам не складно, а мені приємно. Ну і звісно, допоможіть грошиками хлопцям та дівчатам ЗСУ. Посилання під цим відео. Друзі мої, відгримів третій тур УПЛ. Він був сповнений як цікавими матчами, так і тими, від яких хотілося до ліжечка та баньки. Але цей тур показав, що сезон буде не таким, як минулі. Вперше, як на мене, в УПЛ фаворит не Динамо і не Шахтар. Через це дивитися український футбол буде точно цікавіше. У цьому відео ви дізнаєтеся, чим закінчилися матчі, хто кому та як забивав голи, та інші цікаві моменти минулого туру. А наприкінці я підготував для вас номінації, тож не перемикайте та додивіться до кінця. А зараз давайте швиденько подивимося на переможців з минулого відео. У цьому поєдинку нічого дивовижного не відбулося. От що ви уявляєте, коли кажуть, що матч закінчився з рахунком 0-0? Так, нічого особливого. Саме такий виявився цей поєдинок. Команди обмінялися парою небезпечних моментів, заробили по одному очку, потисли один одному руки і повернулися до роздягальні. Тому рухаємося далі. Господарі одразу взялися до справи, і вже на четвертій хвилині Ельдар Кулієв виводить команду Заходу України вперед. Вийшовши віч-навіч, з голкіпером суперників футболіст не схибив. Колос побіг відіграватися. Декілька непоганих атак ні до чого не призвели. Однак близько 30 хвилини матчу гості заробили пенальті, який без проблем реалізував Оріховський. Через 3 хвилини арбітр дав змогу гравцям Минаю вже пробувати 11-метровий. Однак Вишневський не реалізував таку чудову нагоду. У другому таймі господарі мали декілька непоганих нагод записати у свій актив ще один гол. Однак впевнена гра Волинця порушила ці плани. Під завісу поєдинку вже Колос намагався вирвати перемогу, але не зміг перетворити небезпечні моменти у забиті голи. Як підсумок – 1-1. Точно з таким же рахунком, як попередній матч, закінчився і поєдинок одеситів з клубом Поворознюка. Команди показали досить відкритий футбол, не цуралися йти в атаку як гості, так і господарі. Але були й мінуси, а саме оборона. Футболісти обох колективів не встигали повертатися у захист, через що створювали багато вільних зон. Так, на 32-й хвилині запорожець зробив чудовий рейд правим флангом і забив неймовірний гол. І ніхто з гравців чорноморця не став його зустрічати. Ну не можна ж так грати в обороні. У другому таймі одесити хотіли зрівняти рахунок і влаштували невеличкий штурм воріт Інгульця. Але у всіх випадках чудово показав себе воротар гостей. На 66-й хвилині господарям все ж вдалося забити. Після подачі з кутового Джеймс головою відправив м'яча у сітку воріт Паламарчука. Бойова нічия між чорноморцем та Інгульцем. Невеличка футбольна драма розгорілася на полі НСК Олімпійського. Більш жваво розпочали саме номінальні господарі. З перших хвилин вони мали дві непогані нагоди. Були у Волошина і Демченка, але вони пробили повз ворот. Вже на 11-й хвилині Волошин зіграв у стінку з партнером і покотив далі штрафною зоною. Там м'яч опинився у Калітвінцева і той потужно пробив по воротах 1-0. Господарі попереду. Емоційно швидкий гол не просадив харків'ян. Вже через 10 хвилин вони змогли зрівняти рахунок. Коркішко знайшов у штрафному Панасенка, і той розписався у воротах Олександрії. Ключовий момент поєдинку відбувся на 35-й хвилині. Центрбек металіста Порох грубо зіграв проти Кожушка на лівому фланзі оборони та миттєво побачив червону картку в руках арбітра. Олександрії, мабуть, здалося, що 3 очки вже у кишені, але у другому таймі всі вони були шоковані. Металіст вийшов вперед. Героєм поєдинку металіста став Пріадун. На 64-й хвилині він прийняв передачу під Ліпенця, звільнився від опіки одного захисника та потужно пробив у ближній кут 1-2. Кажуть, що Red Bull не дає крила, а ось металісту крила надав саме другий гол. Вони, попри кількісну перевагу суперника, пішли вперед і вже після кутового Мізюк робить рахунок 1-3.
Олександрія, що називається, поплила. До кінця поєдинку вони не зробили нічого істотного, щоб хоча б скоротити відставання. Не менш цікавим виявився матч між іншим металістом та Ворсклою. Забігаючи наперед, можна констатувати, що у Віктора Скрипника все йде, м'яко кажучи, не гладко. Ворскла краще розпочала матч, непогано комбінувала та володіла м'ячем у центрі поля. Їхній перший небезпечний момент відбувся на 15-й хвилині. Спочатку Сефері ударом перевірив на міцність поперечину, а через секунду м'яч влучив у руку Мартинюка після добування. Арбітр призначив пенальті, який не реалізував Олійник. Там був просто причудовий сейф Мозеля. Трішки пізніше харків'яни награли ще на один пенальті. Марлісона скосили у штрафному майданчику господарів. Бразилець посперечався з партнерами, взяв м'яча у руки, встановив на точку та потужно вдарив у кут. Гол на 44-й хвилині. Начебто непоганий перший тайм від полтавців, однак у другому все перевернулося з ніг на голову. Харків'яни непогано стартували і через 10 хвилин відіграли відставання. Навіс із флангу знайшов голову Борячука, який пробив точнісінько у ворота. Під завісу поєдинку металіст 19-25 повів у рахунку зусиллями Дмитренка і розпочалася спека. Ворскла майже одразу зрівняли рахунок. Олійник навісив з правого флангу, а Степанюк виграв верх у безуглого. Здавалося, що у приблизно рівному матчі сторони не здобудуть перемоги, але Андрій Бурячук з цим не погодився. Форвард прийняв м'яч за 25 метрів від воріт, звідки вирішив ударити 3-2 у компенсований час. Без шансів на зрівняння від Ворскли. А ось це була зустріч команд, які на той момент не втрачали очок у нинішньому сезоні УПЛ. До того, щоб два клуби змогли здивувати. Дніпро один розгромив Динамо, а Верес стартував із двох перемог та обіграв колишнього учасника Єврокубків Ворскла. На початку матчу підопічні Кучера були активнішими в атакувальних діях. На 28-й хвилині Сарапій міг забити з забійної позиції, але не зумів потрапити у ворота рівненського колективу. Цей матч був дебютом для алжирського новачка Яніса Амаше. Дебют дався на славу. Хлопцеві вдалося відзначитися своїм першим забитим голом за дніпровців на 45-й плюс другій доданій хвилині. У другому таймі дніпряни не дали часу Веросу на розкачку і майже одразу після виходу з роздягальні Адамюк замкнув подачу Амаше зі штрафного. Після 2-0 футболісти Дніпра-1 трішки заспокоїлися і добровільно віддали ініціативу суперникам. Однак реалізувати це послаблення від Дніпра-1 Верес повною мірою не зміг. Декілька пострілів, кілька стандартів, один або два несильні удари. Нічого такого не відбулося. Дніпровці могли забити і в третій, але видно, що не хотіли. Було зрозуміло, що підопічні Кучера просто економили сили, адже вже цього тижня їм грати у лізі конференції проти АЗ. 2-0 – підсумковий рахунок із Вересом. І, як на мене, це вже заявочка від Дніпра-1 на чемпіонство. Особисто мені команда з Дніпра поки що подобається найбільше у порівнянні з іншими учасниками УПЛ. Гірники не можуть похизуватися впевненим стартом в УПЛ. Зігравши в нічию з металістом, мінімально програвши Кривбасу у минулому турі, гірники готувалися зустрітися з рухом. Львів'яни, звичайно, були у статусі аутсайдерів, адже вони невдало розпочали сезон, стартувавши з двох поразок від металіста та колоса. Однак, оглядаючись на успіхи Динамо, виникало враження, що рух спроможний створити сенсацію. Перший тайм видовищним назвати важко від слова зовсім. Ключовим моментом першого тайму стало сенсаційне видалення Мудрика. Михайло отримав пряму червону картку. Необачно зігравши проти Сапуги, лідер Шахтаря наступив на ахіл. По перерві Ігор Йовічевич провів заміну, випустивши Зубкова замість Сікана. Але ця заміна ніяким чином не вплинула на гру. Відверто скажу, було нуднувато. Здавалося, рух мав скористатися перевагою кількості гравців, але судячи з усього, львів'яни вирішили, що нічия Шахтарем – це і так подарунок небес. І в атаку особливо не рвалися. Рухівці тримали своєї половини поля, думаючи лише про оборону. Гірники ж, може б, і хотіли розрізати захист суперників стрімкими атаками, але відсутність одного гравця давалася у знаки. Але все ж таки донечани здомоглися свого. На 79-й хвилині Бондар виконав подачу з правого флангу на Коноплю, який без проблем замкнув її головою. Перед фінальним свистком Ігор Йовічевич дозволив дебютувати за гірників шведу. Однак часу щось зробити у Мар'яна не було.
А ось цей матч повністю відповідав званню центрального, адже виявився напрочуд видовищним. Не можна сказати, що кияни провалили перший тайм. Це була похвала. Перша половина гри для «Динамо» – це катастрофа. 2-0 після першого тайму від «Зорі». Уявляю собі, як замерзли футбольні експерти, які пророкували киянам чемпіонство у сезоні 22-23. А тепер докладніше. Вже на 7-й хвилині поєдинку Бучан виймає м'яча зі своєї сітки. Забиває екс-гравець киян Русі. Назарі приймає м'яч від партнера, розбирається з захисником та виводить команду вперед. Бучан не міг нічого вдіяти, адже колишній партнер спіймав його на протиході. На 35-й хвилині «Зоря» збільшує свою перевагу ще на один гол. Чорко зробив чудову передачу в штрафний майданчик, яку в один дотик замкнув Мишньов. Дуже красивий гол. Вже у доданий час Русін міг доводити рахунок до розгромного, але не реалізував вихід сам на сам. У перерві Луческу робить одразу три заміни. На поле виходить Гармаш, Сидорчук та Шапаренко. І це дало свої плоди. Спочатку другої 45-ти хвилинки кияни спробували переломити хід поєдинку. І штурм динамівців дав свої плоди. На 49-й хвилині Буяцький увірвався у штрафний майданчик і зробив поперечну передачу на Ваната. 2-1. І все ж не так погано для киян. Киян продовжують тиснути. І складається враження, що все ж таки вони зможуть задушити «Зорю». До того ж, луганці отримують вилучення. Протягом 10 хвилин Вантух примудрився зробити дві жовті і залишив свою команду в меншості. Столичні футболісти вважали, що справа у капелюху. Однак вже на 70-й хвилині Брашко круто розбирається із Сидорчуком та Забарним у штрафному «Динамо» і робить рахунок 3-1. До речі, якщо що, автора голу «Зоря» орендувала у киян. До фінального свистка «Динамо» змогло відіграти тільки один м'яч. Буяльський класним пострілом за меж штрафного скоротив відставання. Але на більше «Динамо» не вистачило. Підсумок невтішний для киян. Здавалося, поразки від «Бенфіки» закономірні, тому що рівень гравців дуже різний. Але, як ми бачимо, проблема у стані білосиніх куди глибша. Що спричинило кризу у «Динамо», важко зараз сказати. Можливо, недооцінка суперників, а можливо, вони просто думками ще на відпочинку та не увімкнулися як слід. А тепер для вас є невеличке завдання. Напишіть у коментарях, який клуб був першим чемпіоном незалежної України та в якому році. 5 перших правильно написавших і потраплять у мій наступний відос. Тож напружуйте пам'ять та гайда в коментарі. Всім щасти! Ну а поки ви згадуєте та пишете, переходимо до номінацій третього туру за моєю версією. Зараз дізнаємося, хто краще, а хто не зовсім. Судячи з усього, Михайло Мудрик дуже засмутився через те, що Шахтар нікуди його не продав минулого трансферного вікна. Молодим українським талантом цікавилися такі гранди, як Мілан, Ювентус, Байер та Арсенал, але ніхто з них не зміг задовольнити пропозицію Шахтар. Михайло дуже самовіддано грав у матчі з Рухом, увійшов в азарт і отримав пряму червону, давши попередню супернику по ахілу. Навіщо так грати атакувальним гравцем у відборі, не зрозуміло. Тим самим Мудрик просто підставив своїх партнерів, яким і так зараз дуже непросто грати, адже склад оновлений на 80%. Дуже необов'язково червоне звання фейла тура відходить саме до Михайла. Динамівці дуже погано стартували в УПЛ. Зараз «Динамо» йде на передостанньому 15-му місці у таблиці. Це якийсь не фарт, саме так пояснює Бущан гру та становище своєї команди. А як на мене, то це сукупність багатьох факторів. І справа тут не лише в нефарті. Ох, щось мені здається, не стануть кияни чемпіонами у цьому сезоні. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях. Ну, тут, здається, вибирати навіть не варто. Гол запорожця у ворота чорноморця – найтоповіше у третьому турі УПЛ. Такий собі Бейл-стайл, звісно, коли валіз був на піку форми. Футболіст інгульця прорвався правим флангом і чудовим пострілом вразив ворота чорноморця. У коментарях можете оцінити його від 0 до 10. Подивимося, чи схожі у нас з вами смаки. Кращим гравцем тура я б назвав новачка Дніпра-1 алжирці Яніса Амаше. У матчі з Вересом він зробив дві результативні дії – гол плюс асист. І це лівий захисник. У ПЛ є форварди, які досі не можуть похизуватися такими показниками. Ну давайте розкажіть мені про адаптацію легіонерів у нових клубах. Цьому алжирцеві вона точно не потрібна.
На мою думку, це Дніпро-1. Спокійно, без нервів вони розібралися з Вересом. З топ-клубів УПЛ саме Дніпро-1 впевнено грає від матчу до матчу. Динамо та Шахтар можуть тільки йому позастрити. Ну, і що найбільше мене підкупає, це атакувальний футбол дніпрян. І чудова, по міркам УПЛ, комбінаційна гра. Друзі, а хто, на вашу думку, є найгіршим гравцем туру? Давайте оберемо його у мене в коментарях. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. А на цьому в мене все. Скоро побачимося, не сумуйте. Все буде Україна!